У Дніпрі деякі водії паркують автомобілі у непризначених для цього місцях. Пішоходи скаржаться, це заважає вільно пересуватися. Дуже неудобно, приходиться постійно обходити, некомфортно, мішає передвиженню. Во-первых, це не естетично, приходиться обходити, мішає, да, і взагалі небезпечно, тому що тут навіть перейти через дорогу буває іноді дуже складно. Це некомфортно і некрасиво, прежде всего, не естетично для нашого гарного міста. За неправильну парковку щодня у місті виписують до 800 штрафів. Евакуюють на штрафмайданчик до 500 автівок. Тільки у середмісті Дніпра за день інспектори фіксують до 40 порушень. Зробили першу фіксацію. Через 5 хвилин, якщо водії не зрозуміють, що потрібно поїхати або не приберуть свій транспортний засіб, будемо виписувати повідомлення. Повідомлення про те, що буде власник транспортного засобу притягнути до адмінвідповідальності. Та будемо викликати евакуатор та доставляти на штрафмайданчик. Аби забрати автівку зі штрафмайданчика, водій має сплатити не тільки штраф, а й послуги евакуатора. Платним є й перебування машини на штрафмайданчику. Автомобіль, який зупиняється непосредственно перед пешеходом, он закрывает обзор непосредственно другим участникам дорожного движения. И это как бы ну, большая вероятность быть причиной как бы, ДТП и травмирования непосредственно пешехода. Аварійні ситуації створюють і автомобілі, припарковані поблизу зупинок громадського транспорту, у пішохідних зонах та між трамвайними коліями. У патрульній поліції нагадують правила паркування. Кажуть, їх дотримання заощадить сімейний бюджет. Не можна залишати автівку на мостах, на естакадах, на шляхопроводах, на пішохідних переходів ближче 30 метрів до пішохідного переходу, на в'їзду та заїзду до прилеглої території. Є відповідальність за статтею 122 Адміністративного кодексу України – це 255 гривень. Якщо автівка створює перешкоду для руху, то це вже штраф буде більше 510 гривень. Однак для тих, хто сплатить штраф протягом перших 10 днів з моменту порушення, діє знижка мінус 50%. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».